Ну. Ми наоборот, вона нас приглашала, ми хотіли з Зіною 22 числа до неї поїхати. Тройця якраз буде. 21-го твоє день рождення прийде, 22-го ми її... Так вона сюди приїде. А? Вона сюди приїде. Чого? На спектакль. Що, ні одного спектакля не пропустить? Нова там прем'єра. Прем'єра нова, пусть голубень. Прем'єра, прем'єра. Моя Яка прем'єра? Моя прекрасна леді. О! Як не хочу тебе чути. Кошмар. Ти що? Вроді живе в Дніпрі. А люди в Дніпрі не всі йдуть. Транжира, деньги, хай транжира, на себе тоді не з'їздиться. Случай чого. Посмотри, що в пакеті. Посмотри, що в пакеті. Що? Посмотри, що в пакеті. Ну, нормально. Що в пакеті, посмотри. У пакеті? Да. У чому? Да. Сейчас. Що написано оце? Сейчас, сейчас. Відрізняйте тись цитрус дозволено. Відкривай. Це не бачу. Не бачу. Дівочка якась. А це що сама? Що це таке? Та тяжоба. Не знаю. Ну що, ти не догадуєшся, що це може бути? Щас. Щас, щас. Подожди. Це вилка. Куда-то встромлять. А це щось таке. Ну що це може бути? А, там заклеєно. Ага, що не так просто. Ну хоча не мама не кордила. Нічим взяться. Якийсь приборчик, бо тому що це підключка. Ну що це може бути? Щось должно бути. Все, так, переворачую. Так. О! Що це? Телефон? Да, телефон. Да? Новий телефон? Новий телефон. А як він працює, синок? Так само, як той. Як і той, да. У них принцип у всіх одинаковий. Да. Дорого, да, стоїть, синок? 10 тисяч. Я так і думав. Ага. Красиво. Открываєш кромочку. Ось так. Він виглядит. О, прийшла ця дівочка. Все? Нічого. Так, делайте ті телефони, економить на зарядках. Зарядку отдельно треба покупати. Так, вот я вот эту штучку еще. Ну дай мені свій телефон, той старий. Ми зараз сим-карточку у нього заберемо. А на зарядку, де вона? Ключа. А зарядка вот. Вот. А да. Де включається? Так, де включається. От шнур. Так. А тут як значить? Ну, відкривай вам коробку, відкривай. Розривай. Розривати треба отут, да? Ну, звісно, да. Де тобі більше подобається, там і розривай. Щас, щас, синок. Подожди, о, зараза. Я боюся рвати. Не бойся. Ось. Рви, не бойся. Щас. Ось. Є. Рви її повністю. Та які твою мать. Так тяжело. Так. Щас, щас. Щас, щас. Ого. Хай Бог милує. Делають, о,
Вилазь. Все, оце сюди встромляй. Ага. Не бачу все. На ощупь. Дырочку не бачу. На ощупь. Та на ощупь. Спокойно, спокойно. Так, сейчас. Сейчас. О. О. Лізла? Да. Все. А ця буде заряджати телефону тут. Так. Так само. Ну, поки не треба. Ото зверху, так? Так, початок. Синок, зверху? Так. Да. Так, оце повихиди. Не треба. Ось, спасибо, оце. Зайчик хороший, новенький. А як же міні-зайка, щоб тут люди були? Ну, водити треба. А хто веде? Я ж не з'їду. Я тебе веду. І Зіна не може. Там був. Едік, Гульнас, Ірочка, ти. От. Надо спіра зайти, вайбер скачати, потім буде видно. Надя. Підготовка телефона, видите, все настраивается. Красиво, я сразу не догадалась, що воно. Ну, телефон. Ага. Я ж, синок, тепер ніякі магазини. А ну дай мені телефон, той старий. Що-що? Старий телефон, дай мені. Гарик? Старий телефон. Дать мені, да? Щас дам. Щас. Щас. А, він на підключці. А тут отака не подійде, да? Ні. Лежать провода. Не подійдуть білі. На. Давай. Надо сим-карточку достать и все. Больше ничего не надо. Него не надо. Все. Телефона. Сим-карточка только надо. Вот это надо, да, сынок, в розетку? Вот это в розетку, а это телефон. Да. Ти сьогодні купляв, да? Samsung називається теж, да? Да. Ось. Вона вже на спектакль настроїла лижі. Ми думали з Зіною, поїдемо 21-го твоє день народження, поздравив. 22-го поїдемо, а там якраз чи 23-го, чи якого. Це саме тройця. Приглашала вона ще тоді, як була. Ще сказала, тепер уже намилилась на прем'єру. Ой, треба тут займатися. Не виходить, мене настроїть, блядь, скільки цей телефон. Чорті шо, Коля. Так ти ж мені зробити, ну. Що тобі зробити? Тебе все зробити. А що тобі зробити? Не хочу тебя нахуй в ресторан. Спасибо, Саванович. За телефон. Сделаю, завтра привезу. Хорошо. Бо я ж до Ирки тоже не смогу позвонить. Не тільки по вайберу, потом. Ну вот вайбер не получается установить что-то. Подтвердить телефон, но, ребята. Звоню, звоню, но не подтверждаю. Ветер на дворе, да? А горячий? Я не знаю. Горячий. На
началось лето, больше 30 шпар. Июнь, июль, август, запашка. Все, давай. Пока, спасибо, Сын. Пожалуйста. Я сама зашел. Все деньги стоят. Не узели. Давай. Что-то не получилось у меня, ребята, я вайбер устанавливал. Значит, надо, ну, типа вам позвонят, и 4 цифры, там последние надо как код поставить. Я что-то уже, черт, не звонит, и все. Непонятно что. Уже не так перезапустил телефон, как это бред. Надо было дать в магазине, чтобы настроили. У меня же не было маминой карточки. Чтобы был Viber, YouTube. Я бы написал там. Короче, такое. Могу морочить. Знаете, тоже уже голова не соображала. На всех этих аккаунтах, паролях. Все надо уже записывать, ребята. Уже тоже тупею. Так, сейчас пойду. В ресторан поем. Я нашел ресторанчик хороший. Так хорошо там. Вообще. Хотел ей, знаете, сделать, чтобы Viber был, чтобы она могла звонить. Видите, насчет Эдика говорит, что неправда. Типа, ну, он не будет брехать уже так прям, что смысл. Может, действительно, это кто-то фотошоп сделал. В принципе, подставить фотографии можно. Может, действительно, кто-то подставил фотки. Смотришь на нацию, нация ожиревшая какая-то становится. Нация ожиревшая. Это гуртеней классно.